Різдвяного павука вінничан вчить виготовляти мисткиня Анастасія Фоміна. Розповідає, павук – це не просто прикраса на святвечір та Різдво, а й оберіг. Павучок – це настільки давній символ, він ще прийшов до нас з язичницьких часів. Дівчата збиралися от 2 січня на Гната, вони робили ці павучки, і вони просили, щоб в них був гарний чоловік, щоб в них була хороша родина, багато дітей. Тобто він символізує, як і діток, предків, добробут, рід, корені, які ми маємо пам'ятати. А ще, каже Фоміна, якщо тривалий час постояти під різдвяним павуком, то можна позбутися негативу і поповнитися позитивною енергією. Також цей солом'яний павук приносить у дім родинне щастя. Оце саме велика в нас ця фігура, це була мати, яка, в принципі, в родині була головнішою. Всередині вона була, знаєте, завжди при надії, тобто вона зароджувала нове життя. Потім від неї вже йшли діти, онуки. І тому павук, він символізує оцей весь рід, який має бути вкупі, і тільки тоді він буде мати силу. В'яжуть павука з жита, вівса і льону, каже Фоміна. Різних розмірів соломинки нанизують на нитку і формують із них різноманітні квадратики і кубики. Ми потім в кінці, в нас вони зустрічаються. І в нас виходить оця перша основа. Ольга Котик працює в банку. На майстер-клас, каже, прийшла би своїми руками зробити святкову прикрасу для оселі. Подібне, напевно, в дитинстві, коли нас мами завжди водили на гуртки. Там ми щось таке робили. Це цікаво насправді, долучитись до чогось таємничого. І насправді це, напевне, дуже енергетично. Вперше різдвяного павука виготовляє Світлана Кожумяк. Не вистачало якихось таких чисто жіночих посаденьок. На Андрія вже не ворожу, бо маю свого Андрія. А от на Різдво можна було долучитися до такої прекрасної ініціативи. Дуже хотілося зробити щось своїми руками, тому що зараз не вистачає всяких інших прикрас і штучних, і не завжди з душею, а хотілося зробити щось своїми із автентичних матеріалів. Додає, соломоплетіння заспокоює. Те, чому навчилась на майстер-класі, закріпить вдома. Ще одного павука, каже, виготовить разом із сином та донькою. Я вже просто задумалася, де це я маю посеред зими шукати солому, але я думаю, для цілеспрямовані жінки це не є проблема. Майстер-клас із виготовлення різдвяного павука платний. Заняття коштувало 120 гривень. Участь у ньому взяли 10 вінничанок. Виготовляли павука 2 години. По завершенні готовий виріб кожна з учасниць забрала з собою. Інна Галецька, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.